Сьогодні в понеділок більш ніж 40 класів у школах закрито на карантин через захворюваність дітей на ГРВІ. Тому ми дуже просимо батьків пам'ятати про соціальну відповідальність. Ще раз просимо не маскувати ознаки захворювання, не даючи дітям якісь ліки, тому що санітарно-епідеміологічний режим в закладах освіти буде посилено. І діти, які протягом навчання будуть виявляти якісь ознаки захворювання, будуть поміщатись до ізолятора і очікувати там своїх батьків. Наразі в школах посилюється режим провітрювання. Всі заклади забезпечені дезінфікуючими засобами. Те, що хвилює батьків, після кожної перерви приходять санітарна обробка туалетів та інших санітарних приміщень. Діти не повинні сьогодні сидіти в школі в масці, такі питання також до нас надходять, але заклади забезпечені засобами первинної медичної допомоги долікарської, і в разі, якщо дитина дійсно буде виявлена протягом навчального процесу, їй доведеться очікувати батьків в окремому ізольованому приміщенні.